Її історія про те, як відстань не розриває зв'язок із батьківщиною, а навпаки робить його сильнішим. Марина Ярославська – українка, яка після переїзду до Канади очолила громадську організацію Halifax Creative Ukrainians Associated – простір, де Україна звучить голосно та щиро через мистецтво, особисті історії та живу пам'ять. Організація говорить із канадцями про російську агресію не сухими фактами, а людськими долями. В Галіфакс я поверталася вже з думками про те, що неважливо, що я тут отримаю, неважливо, чи я зможу отримати тут якийсь статус, я хочу допомагати Україні, я хочу допомагати нашим військовим, я хочу робити якісь тут збори, не знаючи ще на той момент, що це трохи важкувато в плані того, що канадці підтримують дуже українців, але канадці не дуже люблять ділитися коштами. Переїзд до нової країни часто починається з розгубленості, але для Марини він став початком дій. Уже за кілька тижнів після приїзду вона робить перший крок. Долучається до волонтерства під час місцевого забігу. Там знайомиться з українцями, які, як і вона, шукають спосіб бути корисними. Саме ці випадкові зустрічі згодом переростають в ідеї, які змінюють громаду. Одна з організаторок того є українка. Вона просто написала великий пост в наш телеграм-канал, в який я підписалася одразу, як тільки сюди приїхала, українці в Галіфаксі. І я така пишу, я вільна, я би хотіла взяти в цьому участь. І це був мій перший такий крок. Я познайомилася з Вікою і Таню. Віка нас познайомила з Таню, з іншою волонтеркою, яка просто так бере участь як волонтер в акціях. І ми з Танею потім почали якось спілкуватися, і я кажу, слухай, Таня, а чи є тут якісь заходи до Дня Незалежності? Це було якось такий, навіть не так, чи є тут взагалі якісь українські заходи, які збирають якісь там донати або ще щось. Я би хотіла, доєднатися до такої структури, чи, можливо, щось там організовувати. За кілька місяців Марина знову ставить собі питання, яким є День Незалежності України для тих, хто далеко від дому. І відповідь її не просто дивує, вона розчаровує своєю стриманістю. Лише прапор, гімн і коротка офіційна частина. Саме тоді в неї з'являється інше бачення – свято, яке звучить, живе і об'єднує, як вдома на батьківщині. Незважаючи на сумніви та складнощі, вона детально прописує сценарій великого фестивалю. І зрештою опиняється в ситуації, коли розуміє, реалізувати цю ідею може тільки вона сама. Ярмарка, концерт, багато канадців. Хотіла б це, звичайно, на вулиці. Як це роблять в Україні на Майдані Незалежності, великий концерт, приїжджають різні зірки. Так, я розумію, тут зірок немає, але тут є велика українська діаспора. Ми можемо зібрати. Вона, ой, я не знаю, це ж треба на це кошти виділяти, там ще щось. Я кажу, Марин, але це святкує весь світ, так не можна. Вона, добре, то напиши нам свій сценарій, як ти це бачиш, я на засіданні КУКу про це проговорю. Я кажу, окей. Я написала повністю весь сценарій, ледь не вже до промови ведучих, всього, як я це бачу, кого б я запросила, надсилаю їй. Організація свята в Канаді виявилася зовсім іншим світом. Оренда, дозволи, страхування, правила – кожен крок потребує часу та ресурсів. Але крок за кроком команда знаходить рішення. І навіть у обмеженнях створюють подію, яка стає більше, ніж просто святом. Загалом ми провели День Незалежності, зібралося, єдиний був мінус, зал вміщав тільки 150 людей. Набралось десь 150-200 людей, насправді. Для мене це був шок, і більшість людей було канадців. Тобто так, будемо казати 50-50, 50 на 50, 50 українців, 50 було канадців, відсотків. Ярмарка зайшла дуже на ура. Ми зробили безкоштовну українську кухню. Ми готували там різні і солодощі, і вареники зі сметаною. Тобто ми це все закупили, дівчата і я разом з ними це все готували. Ми орендували кухню, бо тут є таке правило, що кухня має бути ліцензована. Ти не можеш прийти і вдома зварити вареники і принести на такий захід. Ти маєш отримати ліцензію від міста, дозвіл на проведення цього заходу,
на роздачу їжі. Тобто це ти не можеш просто прийти, як в Україні, зварив, зробив, поставив і все, ти роздаєш. Ні, ти маєш отримати дозвіл. Водночас Марина вирішує говорити не лише від себе. Вона хоче дати слово тим, хто сьогодні уособлює Україну, тим, хто воює, рятує, бореться і не дає світу забути правду. Марина звертається до лідерів кримсько-татарського народу, українських військових, медиків і волонтерів, і вони відгукуються. Їхні голоси звучать у Канаді, пробивають до сліз, нагадуючи про дім, який далеко, але завжди поруч у серці. І я тоді кажу, от ми ж піднімаємо тему кримських татар, нам треба подзвонити Ріфату Чубарову, нам треба подзвонити Мустафі Агаджемілєву, Ахтему Чийгозу, Джамалі, Ахтему Сейтаблаєву, кажу, ми так позаписували, ми записали українських військових, ми записали українських медиків, які на нулі, ми записали українських волонтерів. Я дуже вдячна Ріфату Чубарову, він записав для нас відеозвернення, Ахтем Чийгоз записав для нас звернення, Ахтем Сейтаблаєв для нас і Джамала. І я хочу сказати, що коли записала для нас Джамала оце останнє звернення, вона мене довела аж до сліз, бо вона, типу, привітала і в кінці заспівала пісню. А в мене ж зараз теж така реакція. Я пам'ятаю, що я це побачила, і така туга, що я так хочу додому, і так важко тут бути. Люди були в захваті, що насправді ми змогли зібрати отаких людей в одному приміщенні, що вони привітали і сказали це слово. Війна розкидала українців по всьому світу. Хтось залишився вдома, хтось змушений був поїхати. Але це не має розділяти, а навпаки згуртовувати. Бо де б ти не був, серце все одно там, де твоя країна. Бо ця війна одна на всіх. І ця перемога теж буде спільною. І неважливо, чи повернешся ти після війни, але ми всі українці, ми маємо потім відбудовувати сильну українську державу. Відбудовувати як інфраструктуру, так і політично, і психологічно. І незалежно від того, де ти знаходишся, ти будеш підтримувати Україну. І якщо ми трошки копнемо в історію, то, до речі, завдяки українській діаспорі в Канаді Україна стала незалежною. Якщо ми там подивимося правильну історію, бо ці українці, які тут намагалися донести тут в Канаді державі про те, що Україна – це незалежна окрема держава. Тому я би дуже сильно хотіла, щоб українці, які залишилися в Україні, не применшували роботу і відчуття тих українців, які знаходяться поза її межами. Бо ми так само переживаємо за Україну, ми так само хочемо, щоб вона перемогла, і так само хочемо, щоб більше цього не сталося.